Супрадин Актив – комплекс вітамінів і мінералів. Містить вітамін С та цинк, які важливі для зміцнення імунітету. Карпатська джерельна. Доторкнись до молодості. Усім привіт! Мене звати Артур. Мене Соломія. І ми... Уже 8,5 років. Танцюємо разом. Так. У вас бальна хореографія. Так. Усе правильно. Перша зустріч для мене була просто дуже стресова. Я трохи танцював. Набагато, не трохи, а набагато гірше танцював, ніж вона. Вона серйозна жінка, я не міг до неї підібратися. Але зрештою вийшло так, що... За весь цей час підтягнувся у танці і вийшли на дуже гарний рівень разом. Чемпіонами світу 2015 року були. Чемпіони України разів 2-3. Європи. Так, Блекпул. Чемпіони Блекпулу у юніорах 2. Так, я вже багато знаю про Блекпул, бо я спілкуюся тут з бальними артистами, і всі кажуть про цей Блекпул. Це щось неймовірне, якесь досягнення прям круте в світі. Це дуже серйозно. Але нещодавно у нас стався конфуз, ми трохи... На збитті. На збитті. Ми довго не танцювали разом. Ви разом 8 років, друзі, після досягнення Блекпулу. І що ж коїться між вами? Насправді, це був тільки от... Карантин почався. Так, карантин, спорт закрився, у принципі. Ми навіть у зал не могли їздити. Поліція приходить і... І все, і штраф. 18 тисяч штрафу. Було страшно, що робити далі. Тобто, я людина, котра звикла все життя робити одне... Старанно, вдумливо. Як, якщо все це закінчиться, що робити? Тобто, це було моє більше рішення. Був стоп такий просто. У голові моїй конкретний просто. Я взагалі здався. Я не посіла. Я була шокована. Ну і я вже потім плакала. Ми танцювали з іншими парами півроку, та порівняно з нашими минулими результатами, результати були гіршими, але навіть не у цьому питання було. Складно було, бо ми ще мали звикнути, і це все... А звикати не хотілося. У мене мало близьких людей, яким я довіряю. Саме все-все-все. Соломія розуміє мене. Я їй написав. Зателефонував. Зателефонував. Я зраділа. Чесно, я зраділа. Бо ми скучили одне за одним. Ми ж не спілкувалися, не жартували. І я тоді хух, дякувати Богові, що вона погодилась. Бо я не знаю, що б я робив, якби вона не погодилась. Щонайменше, я б тут не був. Сьогодні ми вперше після того, як зійшлися, виступимо. Ми дуже скучили за спільними танцюваннями і хотіли б показати драйв, який здивує усіх. Я просто шалено хвилююся. Хвилювання навіть у мене є. Я людина, яка, в принципі, не хвилюється. А він завжди каже, ні, все добре. Але мене дрижаки приймають. Та я в голові тримаю думку, що нічого не змінилося, що все як було. Так. Зараз вийдемо і станцюємо, як завжди це робили. Не стримуй себе, танцюй життя. А сила волі – це твоє натхнення та драйв. Thank you.
дивий світ. Доторкнись до мрії. Танцюй життя. Живи життя. У ритмі джайви, друзі. Ті-ті-ті, ті-ті-ті, ті-ті-ті. Як справи? Щастя є? Є. Повні штани. Супер. Ну дайте нам трішки щастя вашого. Ми як ви між собою? Ви ж один одного підтримуєте. Правильно. Підтримує. Ну і зараз ось так треба підтримувати. Бо у вас є ця енергія між вами в парі. Ви ж можете допомагати один одному. Вірно? Не стримуй себе, танцюй життя, а сила волі – це твоє натхнення та драйв.